Бронзові дівчата зі щитом повернулися з чемпіонатів України кіровоградські вологонщиці. Олена Гуцан протягом тижня вдало виступила одразу на двох змаганнях. В Білій Церкві відбувався чемпіонат України в командній гонці. Ми зайняли третє місце. Потім поїхали до Львову, там також був чемпіонат України. В олімпійському спринті ми зайняли третє місце. Також у Львові на чемпіонаті країни з велогонок на треку Олена виступала у спринті та командній гонці на 4 кілометри. Щоб здобути ще дві медалі, нашій спортсменці не вистачило буквально кількох секунд. Дівчина двічі фінішувала четвертою. Бронзову нагороду здобула і Єлизавета Бабука на чемпіонаті країни з маунтинбайку у гонці крос-кантрі. Змагання серед спортсменів віком до 23 років приймав Харків. Було дуже важко, велика боротьба була, але я себе переборола і заїхала третьою. Тим часом лідер збірної області Олена Демидова у складі національної команди виступатиме у Сполучених Штатах Америки. Вона зараз знаходиться на підготовці к чемпіонату міра, який буде 25-26 сентября в Америці. Вона зараз вже там проходить збір і там вона прийме участь у чемпіонаті міра на шосе. Як зазначив тренер, в Олени Демидової є всі шанси повернутися з чемпіонату світу з медаллю. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.